Як очільник Одеської області Міхаїл Саакашвілі сьогодні прибуде в Україну. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Тільки-но президент Володимир Зеленський повернув йому громадянство. Речник Держприкордонслужби Олег Слободян у коментарі «Українській правді» заявив, підстав для недопуску колишнього очільника Одещини на територію України наразі більше немає. Нагадаю, рішення про припинення українського громадянства Саакашвілі у липні 2017 року ухвалив президент Порошенко.